У Рівному побудують 5 очисних споруд для каналізування басового кута. У місті таки планують вирішувати питання із забрудненням озера. Цього року Рівнеоблводоканал втілюватиме проект для проведення там каналізаційної мережі. Система водовідведення, якщо розглядати альтернативний, просто зібрати в каналізаційну станцію і перекачати, то ми будемо мати на сьогоднішній день 4 або 5 ступеней перекачки. Тобто енергозатрати на перекачку цієї стоків будуть в рази більше, ніж очищати їх на сучасних локальних очисних спорудах. Повторюсь, це локальні очисні споруди наземного типу, тобто вони не будуються в землі, тобто вони будуються над поверхнею землі. Це дуже важливо, тому що, як казав, ґрунтові води дуже високі. За проектом Рівнеоблводоканал планує кошти на каналізування залучати по схемі співфінансування. Частина коштів з Європейського інвестиційного банку, місцевого бюджету та, ймовірно, з коштів мешканців. Самі очисні споруди і магістральні каналізаційні мережі будуємо ми за свої кошти, 100% бере на своє місто, а от вже вуличні мережі до будинків і підключення будинків, вуличні мережі 50 на 50 з мешканцями, а підключення – це виключно мешканець кожної квартири, будинку сам розробляє проект і врізається в нашу каналізацію. Це буде вигідно, бо це буде набагато дешевше, ніж якщо б викачувати септики машинами і вивозити. За словами міського голови Рівного, щороку ця проблема для міста стає все більш актуальною. Санепідемологи кожного літа забороняють рівнянам купатися у басовому куті через токи від приватних будинків, які на березі озера. Все, що навколо Рівного, мене це просто лякає. Все, що забудовано навколо Рівного у всіх селах. Коли я кажу про приєднання, мене просто лякає, в що ми перетворюємо територію навколо Рівного. Я розумію, ті люди, які будують, у них є своя проблема і вони мене чути не хочуть. Але ми просто знищимо водоносні горизонти навколо Рівного. Тому, якщо це чим цей проект важливий, пілотний, ми ще ніколи не будували район, щоб його каналізувати за рахунок локальних очисних споруд. За словами директора підприємства Рівнеоблводоканалу, схема каналізування, яку вони розробили, не вирішує питання підтоплення басового кота дощовими і талими водами. Втім, проект зможе вирішити одну з головних проблем міста. А ось реалізація його, за підрахунками фахівців, займе мінімум 15 років. Аліна Примак, Іван Комар у ритмі подій.